день, шановні працівники села. Збулась моя давня мрія. За декілька років назбирав я якісь копійки і купив собі такого красеня. Катаюся вже на ньому другий місяць. Поки що обкатуємо, необхідності десь залучати до більш тяжких сільськогосподарських робіт немає зараз. Цепляв поки прицепчик, підвозили водичку до оприскувача, оприскували ще стареньким своїм дідусем Т-25, оскільки все налаштовано під нього. Техніка дуже подобається, все в ньому продумано, все в ньому класно. І от за період експлуатації недоліків, як таких в технічному стані даного апарата, я не виявив, окрім одного. Значить, заводом-виробником передбачено для інструменту ящичок ось такого плану. Маленький і сіренький. Стоїть він штатно біля ресивера. В цьому місці я його звідси прибрав. Прибрав по одній простій причині. По-перше, його переднє колесо закидає болотом, а він не є герметичний, і попадає в нього і болото, пилюка, і вода. Це одна з причин, а інша причина полягає в тому, що в даний ящичок не можна помістити ключі 36 на 41 і так далі. Більші ключі, які необхідно мати з собою для регулювання от навіски 41 ключ. Там на 36-30 великі ключі в цей ящичок не поміщаються. В комплекті з трактором йшов ще один ящичок, який, для якого в тракторі місця не передбачено. Але ж зате ключі великі в ньому поміщаються. І дані ключі треба під час сільськогосподарських робіт в полі, а не вдома. Тому я вирішив, в принципі, зняти це відео, показати, може воно буде корисне для когось, де я примостив даний ящичок. Знайшов я для нього місце ось тут, перед радіатором. Воно дуже файно стає. Від радіатора там місце теж вистачає. Штатні дірки, вірніше штатні отвори. В даному місці кріпиться радіатор кондиціонера. Кондиціонера в мене нема. І кріпиться пластина. На даний болт кріпиться пластина. На ці болти я прикріпив уголочок. До нього підварилася трубочка профільна 20 на 40. З цієї сторони так само болтик. І так само там болтик біля акумулятора. Під ящичок був зварений з угулка 30-го рамочка. Тут кронштейн, щоб зацепляти угулком можна було, щоб той ящик нікуди не їздив. Така защолочка є в будь-якому будівельному магазині. Лента так само. І ось, хочеш, його можна тут відкрити. Можна зняти, він нікому тут не заважає. І, як на мій погляд, доволі хороше місце для нього. Можна його зняти, перенести і так далі. Ось так. І не заважає діставати акумулятор. Між ним і акумулятором доволі значна відстань, що не заважає. Не потрібно нічого розбирати, щоб його зняти. Можливо, моє відео буде корисним для таких власників, як і я, даної моделі тракторців. І хтось собі так само зможе його реалізувати. А можливо, попаде на завод-виробник, і завод-виробник врахує даний недолік. І також знайдемо примінення цьому ящичку і місце для крепежу краще, як у мене.
Дякую всім за відео, за увагу, всім здоров'я, успіхів в нашому нелегкому труді. До зустрічі!